Добрий день! Ми сьогодні продовжимо тему вплив емоційної сфери на наш організм. Тобто заняття номер 2. Як ми вже говорили, що емоції – це дуже конкретні хімічні речовини, і вони мають вплив на всі наші органи і системи. Сьогодні ми розберемо тему, яка ближче жіноцтву, ніж чоловікам, тому що в них постійно на протязі місяця міняється гормональний фон, отже і емоції. Жінка прив'язана до свого гормонального фону. Від того, які гормони в неї в крові, такі в неї емоційні прояви. І навпаки, якщо емоції є якісь дуже бурні, чи позитивні, чи негативні, вони, як правило, будуть впливати на внутрішній наш світ і на наші внутрішні органи. Розберемо такий фактор. От дівчина молода, в неї нормальний менструальний цикл. І раптово в неї по життєвим обставинам якась трагічна ситуація, дуже негативний вплив. В неї можуть бути такі розлади. Це може бути порушення менструального циклу, навіть відсутність менструації кілька місяців. Або появилися сильні болі під час менструації. Розберемо перший приклад, коли раптово пропало менструації. Приклад наведу такий, коли в Спітаку на Кавказі був землетрус, і жінки, які виїхали звідти, в них довший час був відсутній менструальний цикл. Враховуючи, що жінки були в репродуктивному періоду від 20 до 40 років, це дуже насторожувало, їх обстежували і не знаходили якихось фізіологічних причин для того, щоб ці менструації припинились. Отже, це був вплив емоційного фактору і конкретних, опять же, хімічних речовин на гормональний фон. Якщо така ситуація сталася, ми повинні знати, як вплинути на цю справу. Знову ж беремо. Голова – це гігантський ендокринний орган. Тепер почнемо з голови. Ми обично починали з периферичних зон, тепер почнемо з голови. В такої жіночки ми мусимо знайти, опять же, справа чи зліва болючу точку. Те, куди збирається інформація в голові, яка продукує. Раз знайшли її, помасажували. Крім того, от це у нас лоб. Тут у нас проєктується наша підкорка, як ми кажемо. Голова має кору, підкорку. В підкорці виробляються якраз оті всі дуже активні речовини. 2. Тут ми знайшли чи з того боку болюче місце. Це просто. А тут це мусимо вже ми примусово. Значить, зернышко ставиться там, де болить, чи з того боку, чи з того, і на лоб. Таким чином ми вплинемо на підкорку. Ви, може, звертали, що в Індії заміжні жінки мають червону плямку на лобі. Це вплив їм на їхній центр, який виробляє певні види гормонів. Так, ми вплинули на голову. Далі посуваємося. Значить, гінекологічна сфера знаходиться в нашій ножки, в нашій логічно воно тут. Знову ж беремо щуп. І отак, раз, два, три. От тут складочка, в принципі, у тій сфері ми знаходимо болючі місця. Знайшли болюче місце, це може бути одне, може бути два, може бути і три. Знову ж кладемо зернятка. Просто. Тут напрямок не має значення, нам треба провести певну стимуляцію. Крім того, якщо ви знайшли болюче місце справа, зліва, тобто там, де є яєчники, а вони дуже потужний орган, який виробляє гормони, теж можна поставити зернышко. Може бути одне, може бути два. Якщо ви не впевнені, можете зразу два поставити. Крім того, як я вже говорив, може бути дзеркальне відображення наших органів і систем. Як апендікс може звідси проєктуватися сюди, то в нас наша гінекологія звідси проєктується, як правило, от сюди. Вплинувши на гінекологію там, де вона анатомічно знаходиться, ми беремо дзеркальне відображення. Дзеркальне відображення там, де шлунок. Теж знаходимо болючі точечки, може бути прямо, може бути чуть в сторону. Посередині це у нас передній серединний меридіан йде, тут базисні точки, знайшли. Може бути чуть тут ще, там, де в нас шлунок повертає. Теж зернятка приліпили. І ці заняття можуть бути мінімум 12 годин. Ви можете все робити, працювати, навіть воду мочити. Воду мочити може як паперовий лейкопластир незручно, бо він відклеюється. Можете брати звичайний.
Як правило, якщо немає серйозних порушень органічних, такий фактор допомагає, ну, плюс все, що назначать ще лікарі інші, якісь заспокійливі, якісь стимулятори, все це треба приймати. Але такий фактор, він допоможе. Якщо ми впливаємо на різні точки, у нас прикладання має на увазі, не обов'язково акупунктурні, ми маємо кращий результат. Ще відносно, знову ж голови. Якщо такий в жінкам є підвожний, сильний тривожний стан, не забувати себе вечірком гладити по голові, заспокоювати. Бо той тривожна інформація, яка постійно циркулює, вона замикає процеси мислення в голові і виробництво певних гормонів. Якщо ми знімаємо напруження, плюс впливаємо акупресурою, зернятками на ті місця, дуже великий, як кажуть, потенціал, що ми цієї справи позбуваємося. Я зразу згадав, погладжував по голові і відносно ще педіатрії. Є дітки, які погано засипають вечором. Більшість із них. Вони там трошки скандалять, хочуть просяться на горшок, ще щось. Тобто в них такий вечірком тривожний стан. Це нормальна реакція, тому що ми всі походимо з пещерного віку, і вечором завжди було страшно. Всім, а діти більш чутливо реагують. Так от, таку дитинку, це від року до 5, як правило, вони дуже чутливо реагують. От ніготь, берете якусь казочку, розказуєте і гладите по нігтику туди до себе. В більшості випадків я можу давати гарантію 85-90, навіть може до 100 часом дітей, що дитинка починає дрімати. Ваш голос, казочка, плюс погладження по голові, і дитина потихонечку дрімає. Це ми впливаємо на емоції. Ще емоційний фактор буде впливати. Бачите, я згадав, що там у нас була схильність, може бути, до діареї. Якщо людина попереживала, біжить в туалет. Знову ж, дуже просто. Знаходите болючу точку, все одно керує голова. Знайшли болюче місце на голові. Раз. За кишечник, в спинному мозку, десь отут треба буде шукати. Кінець грудного відділу, бо звідти йдуть імпульси тут або в поперековому відділі. Це вже в кого, в кого тонкий кишечник реагує, то скоріше в цій зоні. Більше в кого товстий, то десь поперековий відділ у цій зоні. Знайшли болюче місце. Голова, спинний мозок тут. І, відповідно, кишечник. Як я вам розказував, що коли ми стимулюємо, то ми зернятка ставимо по ходу, як іде кишечник. Тобто тупими кінцями так тик-тик-тик-тик. Якщо ми хочемо притормозити, щоб воно не йшло, то тупими кінцями йдемо проти ходу інформації. Як кишечник у нас працює, гонить кал. Нам треба зупинити. Значить, ми беремо зерняточка, тупі кінці, і ми їх тут поставили, слідучу вирізали, тут поставили, потім тут, і вниз. Тут же тупі кінці йдуть проти току інформації. Таким чином ми вплинули і на рефлекс з кишечника, і вплинули на емоційну сферу. Знову ж торкнемося емоційної сфери болі в серці. Дуже багато підлітків жаліються на болі в серці, відчуття нестачі повітря, задихаються вони. Ми обстежуємо, слухаємо, робимо кардіограми і не знаходимо проблеми. Це так звані вегетосудинні кризи, тому що в них гормони ще буянять, і організм не збалансований. І реагує, як правило, або серцево-судинна система, або шлунок. Жаліються на болі шлунку, спазми, серця. Знову ж, часто наші медикаменти не дуже дають результат. Крім валер'янки, як правило. Знову ж, ви берете і ту сферу можете відрегулювати. Єдиний варіант в підлітків все-таки буде більше реагувати, як ми кажемо, серцево-судинна система. Те, що я вам тут показував на грудній кліточці. Знайшли сердечко, помасажували і зернятко сюди. На шийному, кінець шийного, початок грудного, це буде вплив. Заспокійливий результат погладили, щоб він навчився сам це робити, підліток. І таким чином він буде, з одної сторони, це буде вплив чітко фізіологічний, з другої сторони, людина виконує, тобто вона заставляє свій мозок працювати.
Це навіть своєрідний, виходить, ніби ритуал. І таким чином людина себе тренує, заставляє працювати так, щоб було правильно. Так, знову питаємося до емоцій, які виробляються в голові. В дівчаток можуть бути болючі менструації, знову ж пов'язані просто тому, що вони ще розвиваються і ростуть. Гінекологи не дуже хочуть втручатися, вважають, що це є природній процес, і хай воно йде своїм природнім шляхом. Я згоден, так повинно бути. Але треба дитині допомогти. Знову ж починаємо. Там, де в нас є низ живота. Знайти болючі. Це приблизно за день, за два до самої менструації. Зернятко на те болюче місце. Раз. Друге зернятко на дзеркальне відображення матки тут. І повертаємо поперековий відділ хребта. З 1 по 5 сегменти вони, як правило, інервують органи малого тазу і матку. І тут може не дуже бути боліти, проте знайти більш чутливе місце. І туди. Значить, виходиться тут у нас зерняточко, тут зернятко, тут. І опять же на голову. Це буде або правий, або лівий висок. Якщо ці болі чисто функціональні, за рахунок спастичного синдрому, як правило, воно збалансовується. Це треба систематично поробити. Зняли, хоч хоча б наполовину воно менше зменшилося, вже ми попали куди треба. І так поробити циклами. Протягом кількох місяців перед менструальним циклом ми впливаємо на емоційний стан людини і на ендокринний. Це все дуже тісно пов'язано. Далі. Відносно емоцій і функцій, скажімо, щитовидної залози. Часто так буває, що людина немотивовано, більше плаксивість, дратівливість. І ми починаємо думати, чому? Може якісь напруження, може ще щось. І ми повинні визначитися, чи все-таки, поки ми ще не дообстежили, буває, що треба обстежити щитовидну залозу, це коштує певні фінанси, як кажуть, не всі зразу будуть на це робити, ті аналізи досить дорогі. Ми можемо визначитись, чи все-таки щитовидка дає оцей фактор, чи то інші справи. Значить, дуже просто береться. Знову ж, ми дивимося, знаємо, це в нас шия. Оскільки щитовидна залоза знаходиться майже чуть вище грудної кліточки, отут. Знову ж беремо щуп, акуратненько щупаємо. Воно, як правило, коли тут є якась посилена функція, воно буде більш чутливе і болюче. Знову ж кажу, поставили зернятку, приклеїли. І пару днів дитина походила. Міняти їх кожні 12 годин, хоч раз на день 12 годин. Якщо є позитивний результат, і ми вплинули на щитовидку і на емоційну сферу, тоді, будь ласка, піднімайтеся, йдіть до ендокринолога, щоб вас уважно обстежили. Бо цілком можливо, що це посильна функція щитовидної залози. І дитина така збуджена, та не тільки дитина, люба людина, навіть в такому віці більш зрілому, може мати такі проблеми. І знову ж вернемося до шлунку. Як нас коли вчили в інституті, флегматики ніколи не мають язви. Язву мають холерики або сангвініки. Тобто люди, які мають швидку бурну емоційну реакцію, це холерики, а сангвініки, вони ніби стабільні, але в них теж переважають такі фактори збуджуючі. Це кандидати на виразкову хворобу. І таким чином, якщо вам назначили лікування проти вас діагностували цю ж хворобу, вам назначили терапевти чи інші лікування, ви можете собі ще допомогти, власне, акупресурою суджок. Знову ж, знаходите болючі місця тут, там, де шлунок, де виступала кишка, і на голову. І таким чином ви ще собі допоможете. Так от, ця тема ми закругляємося. До побачення. Не забудьте підписатись на наш канал і висити свої лайки.